Всім привіт! Мене звати Катя, і ви на моєму вишивальному каналі Cross Stitch Magic. Сьогодні я хочу записати відео про вишивку за місяць жовтень. Спочатку в мене був план випустити два відео за жовтень, за першу половину і за другу. Але вийшло так, що я вишивала набагато менше, ніж думала, і сьогодні вже 20 число. Тому буде в мене таке одне вишивальне відео за цей місяць. Зараз я вам покажу прогрес саме того, що я навишивала з 1 по 20, і потім, мабуть, через тиждень я десь запишу друге включення, і якраз на Геловін, на 31, я думаю, буде це відео. Але може і якось інакше, подивимося. Бо я планую одне, а виходить зовсім інше, і потім не виходить так, як я собі це все придумала. Але нічого, давайте я вам вже буду показувати. В мене є, в принципі, багато чого показати, але воно все доволі маленьке, але це не значить, що тут мало роботи. І перше, з чого я хочу розпочати це відео, це книга «Тіней» від Олени, «Living on the Rainbow», її сторінка в Instagram та магазин на Etsy, там можна придбати ці схеми. Я вишиваю цю книгу «Тіней» у суміснику, коли всі етапи, вони по десь раз на тиждень розсилалися, і зараз вже всі етапи розіслані, вже я бачила в Інстаграмі, вже і готові ці книжки у деяких дівчат, але в мене вона ще на етапі саме збірки, бо я вже все вишила, але ще її збираю, тому вирішила все ж таки сьогодні записати, поки ще в мене ці сторінки, якби, як ви бачите, на основі, а ще не готові. Я так вийшло, що я десь з початку жовтня взяла вишивати цю книгу і думала, буду вишивати десь 1-2 елементи, вишию і відволікусь на щось інше. Але вони вийшли доволі кропіткі, хоча і маленькі, зовсім маленькі сюжети. Якщо у вас багато часу, то, як на мене, один елемент можна вишити за один вечір, але якщо сісти так заздалегідь, вечір, щоб починався десь о 6-й. Бо в мене завжди я сідаю вишивати лише після 8-ї, іноді після 9-ї, і в мене максимум години дві виходить, то у мене не виходило за один вечір вишити одну цю фігурку. Давайте спочатку. Оцього я вже якось показувала, він в мене був вишитий ще у вересні, перед тим, як я їхала в відпустку. І вже як повернулася, я одразу почала вишивати наступні сторінки, вони вже були всі надіслані. Наступна сторінка – це у нас Saver Wolf, тобто це вовк кулака у нас такий. Вони всі вишиваються по одному принципу, робиться бекстіч. Це для того, щоб потім зшивати ці сторінки, робиться оця розмітка, це так само потім для зшивання буде треба. І крейніком вишивається лінія, і ось ці боковушки на сторінках. І все далі вишивається просто DMC. Але, як ви бачите, маленькі дуже елементи, тобто 2-3 якісь там хрестика і закріпка. То в мене трохи, я втомилася від цього процесу, але мені вже не хотілося відволікатися на щось інше, коли там вже трохи залишалося буквально два вечора ще посидіти, який сенс було. Тому що якщо я не вишию, то я ж не зможу зібрати далі. А збірка – це теж ще та історія. Оце у нас якийсь Invisible Man, невидимий чоловік, мабуть, так. А ось далі. Оце цікава мумія, вона доволі велика в порівнянні з попередніми, бо тут якби два елементи вишиваються. Тут крейнінг, до речі, є. Ще цей чорний кіт. Потім вампір, це у нас Дракула. Прикольний, мені сподобався. Він, до речі, якось набагато швидше вишився в порівнянні з мумією. Він реально маленький. Ось ця відьма, але вона якось в мене щось довго я її колупала, бо, ви бачите, тут є і петіти, тут є і багато оцих таких 3-4 хрестика, різних, багато кольорів в порівнянні з попередніми. От навіть подивіться на свічку. Так, зараз, щоб пальцями натикати. Ось тут
Якби ця зона займає начебто хрестик, але воно вишивається маленькими цими петітами, і тоді такий якби об'єм цього елементу. Бо можна було б зробити, звісно, тут звичайний хрестик, як от і сама свічка, але оцей фітіль краще виглядає саме в петітах. Тобто це така цікава техніка. Ну, а так, звісно, тут просто хрестик, тут немає ніяких там супертехнік. Далі, оце вже у мене набагато швидше. Оці два останні елементи я вишила, мені здається, по елементу за один вечір. Але я там і трохи довше сиділа. Раніше в мене давалося сісти, але, як ви бачите, тут взагалі три кольори, білий і оці два блакитних. Тобто це дуже швидко. Хоча по хрестикам, ну, воно наче більше, ніж, наприклад, ось цей елемент. Хоча із-за того, що ви вшиваєте однією ниткою, то це швидко. І так само зомбі. Зомбі тут тільки оце око таке трохи, там, бачите, петіти, бекстіч, що мені здається, там фрузелок, да, фрузелок. А сама рука оця, це теж, ну, мало кольорів, то воно швидко. Ось, то це була якби перша така, ну, не фініш, бо воно ще не готове, але я дуже хочу до кінця місяця завершити, бо багато у мене зайняло часу вишивати саме цю книгу, і мені вже не хочеться її розтягувати, бо я вже почала збирати. І давайте вам покажу перший етап. Був перший етап, це саме обкладинка. Обкладинка в мене вже зібрана. Ось така в мене тканинка для внутрішньої частини. Я не знайшла нічого схожого, як рекомендувала Олена, але там було написано, що тканина має бути підходити під ці кольори DMC, щоб коли ви зшивали, то, ну, 642, то воно було, ну, якби в одній такої кольоровій палітрі. Тому я взяла ці нитки, пішла в магазин тканей. І знайшла отаку тканину, але знову ж таки, це відріз. Відрізи таких тканин можна мінімум купити 30 см на скільки, 1,5 метри, мабуть, то в мене її дуже багато залишилося, але серед таких маленьких відрізів ще, ну, в цих фабриків я була, там взагалі не було нічого підходящого, тому я от на, ну, бачите, вона трохи різна з інших, з різних сторін, але її в мене багато тепер. До речі, дівчата, хто в Канаді, якщо вдруг хтось вишиває цю книгу і вам потрібна оця внутрішня частина і вам це подобається, бачите, скільки треба? Ну, тут, я не знаю, десь 20 на 15 сантиметрів, мабуть. Ну, зовсім мало. Я можу вам відрізати і відправити по пошті, бо, ну, я кудись цю тканину, в мене в планах ще там конверти пошити, можна це використовувати як якась там внутрішня сторона. Ну, кудись, може, вона використається. Тканина класна, але реально, ну, нащо вона мені. Тому, якщо комусь треба, пишіть, я вам відріжу. Можете обрати, бачите, яка тут краще буде ця сторона, бо десь світліша, десь темніша. Але мені здається, вона непогано якраз по кольоровій такій палітрі, наче якась стара книга, підійшла. Ну, тільки що тканини залишилося. Так, щодо зборки. Ну, я більш за все боялася саме збирати. Хоча Олена і казала, що це не складно, головне, ну, брати інструкцію і все там по порядку робити. До речі, інструкцію я роздрукувала, вона в мене оце, ну, я вже перейшла на елементи, де треба буде наступним різати ці сторінки, але це ж я вже буду робити після того, як запишу відео. Оце все, я не знаю, скільки тут сторінок. Ну, перший етап був десь на 10 сторінках, мені здається. Оце саме з обкладинкою. О, тобто, бачите, тут все, ну, в мене погано, що чорно-біле, але воно все понятно. Все дуже детально розписано, що куди, де, як. Тобто, якщо ви робите саме так, як вам тут сказано, то, ну, воно не складно. Просто, що воно реально потребує час. Бо спочатку треба, ну, там, зшити отак повністю все це. Потім тут у вас пришивається, вставляються сюди картонки, пришиваються ось тут, щоб ця картонка була, ну, зафіксована. Потім ще ось сюди така тоненька картонка вставляється, щоб ось так, бачите, воно
тримало форму. Тобто ще ось тут все прошивається. Ну, воно не складно, але довго. І у мене тут ще була така ділема. Я не була впевнена, що я підібрала гарний картон. Бо в мене не картон, ну, але не рекомендую картон якихось з упаковок, типу там з печива чи ще щось. У мене ось такий. Він якби і не тонкий, тобто він, я б сказала, він товстіший, ніж, наприклад, там в коробках якихось з-під якихось там печива, наприклад. Але він не дуже товстий, це не такий товстий, як, наприклад, коробки з обуви, мабуть. Щось середнє, ось. Тому в мене так, але я чогось думала, що, ну, не знаю, наче воно і не видно, але от хотілося б, наче, щоб він трохи був товстіший. Хоча написано в інструкції, не треба, щоб воно було натягнуто, і я, коли в Інстаграм показала цю обкладинку, мені Олена написала, що виглядає все як треба. І що то, ну, я їй кажу, що мені здається, може, я картонку погано взяла, але показала їй свій картон, вона каже, ні, це, ну, вона брала навіть тонший картон, ніж цей, воно таке і має бути. От, тому, ну, будемо сподіватися, що все буде класно, але вона, дивіться, яка гарна, мені навіть вже обкладинка подобається. Тобто тепер всі сторінки, ми якби от їх парно зшиваємо по оцьому шву, швом без корню. Тобто вони будуть, тут буде 4 сторінки, вони будуть двосторонні. Потім це все зшивається і ось якби сторінки вставляються, ну, воно приклеюється в цю книгу. І ось тут буде 4 такі сторінки, і далі вже ці декоративні елементи, як оцей череп тут, цепка, ну і там так далі. Але поки що цей етап. Наступний мене теж трохи лякає, бо треба буде все повирізати, флізелін оцей приклеїти, потім все охайно зшити, знову ж таки повирізати, потім це все, щоб рівненько ці сторінки, ну воно все має, знаєте, якби, коли ви будете вставляти, щоб вони всі були однакові і, ну, нічого ніде не вилазило. Ну, наче не, мені, от я дуже боялася обкладинки, а мені здалося по інструкції, що наче сторінки не так складно, але Олена мені каже, що от їй сторінки здалися складніше, зборка, ніж обкладинка, тому я не знаю. Але буду збирати, бо, ну, хочу мати фініш, сподіваюсь, в цьому відео ви вже і побачите цю книгу. От, ну, а поки що воно в мене ось на такому етапі і, в принципі, все. Я думаю, досить про цю книгу, бо ми ще до неї повернемося. Наступним в моїх планах було вишити якийсь маленький елемент в рамочку від Вімсі, від Jasnen. У мене було 2 рамки, ось з них ці упаковки. І були, якби, ну, я мала там на увазі дизайни. Дизайн, який я хотіла вишити, він з журналу, але так як в мене тільки 2 такі рамки хеллоуінські, я почала дивитися ще в інтернеті якісь, може, старі схеми, і знайшла у себе ось цю схемку. І не, я якось не могла вирішити, яку саме куди вишити, і вирішила вишити обидві, що я і зробила. Але тут ось так, ці пакетики, мішечки, вони були разом з схемою. Давайте по порядку. Першою, я їх вишивала, до речі, одночасно, тому що однакові повністю нитки були, що в одному, що в іншому сюжеті, і так як тут 3-4 хрестика і закріпка, то це було якби легко робити, коли в тебе 2 елементи, вони в мене були на одному відрізу тканини, і я їх і вишивала якби разом, бо вони схожі, і це мені здалося була непогана ідея. Але те, що я тут прорахувалася, думаю, ви вже це бачите. Це те, що я взяла менший каунт тканини і вишила на 32-му замість 28-го. Хоча це, я вже вишивала ці рамки, я знаю, що їх треба вишивати на 28-му каунті, щоб вони були якраз так ідеально підходили. А тут я взяла цю схему, порахувала, знаєте, по хрестикам, порахувала на льоні, подивилася, що воно наче, ну, там на один якби буде трохи менше. І почала вишивати, і потім якось я вишивала, і потім до мене дійшло, що я ж порахувала саме повністю дизайн, а не оці хрестики. А тут ще по 2, ну, тобто воно менше ще на 4 хрестика, якщо так дивитися, по 2 з кожного боку. Тобто воно виявилось реально набагато меншим, ніж я думала. Ось, давайте з цього.
Але це ж в мене була тканинка з одного наборчика від Shepherd Bush, і вона наче так по кольору підходила, і я вже, знаєте, побачила це, коли вона була майже вишиті обидві. Тобто я приклала, дивлюся, що вона реально набагато менше, ніж треба. Це мене засмутило. Але я вирішила так, ну я вже до шию вставлю, це ж просто натяжка на картонку, сюди можна дістати, вишити яку завгодно іншу роботу, можна потім з цих двох елементів, наприклад, зробити подушку чи якийсь маячок, ну бо реально мені воно ріже око, що вони замалі. От в мене є, де вона, ось, отака рамка. Бачите, от воно має бути саме так, воно має бути прям впритик, тоді цей елемент, він не такий маленький, а отут, ну, замалий, от мені реально, здається, дуже маленький вийшов, ну, це була моя помилка, але вже, кажу, вишила, вони не такі великі, щоб там прям щось дуже якось засмуститися, але можна. Ну і дизайнів багато, от саме таких хеллоуінських, то можна ще знайти, хоча мені оця відьма дуже подобається, якось ось ці прикольні, мені дуже подобається відьма, оце я її знайшла в інтернеті, BeWitch, здається, називається ця схема, але, ну, вони всі зняті з виробництва, тому, ну, зробила такий кримінал, але що ж робити, рамок-то нема. Тому, якщо, звісно, вона десь можна було придбати цю схему, то я придбала, але я, до речі, жодного разу не бачила її. Оце на Пінді знайшла цю схему, ну, і вийшла. Ось, але щось так вони мене ушатали, ці два сюжети, наче і я брала окремі голочки, але, ну, от, наприклад, відьма, подивіться, у неї... От приводи, да, вишиваються спочатку просто хрестками, а потім там у них ще бек робиться білим, оцим трошки бек чорним. Отут, до речі, у відьми, оце смірна стіч, це типу якась бородавка. Оці павучки, це ж так само ви робите смірна, а потім оці ножки. Ну вони такі, ну зовсім маленькі, але що я тут додала, бачите, у неї чорне волосся, це крейник, я знайшла у себе в... якихось з моїх запасів крейник, ось такий крейник, я не знаю, що це за крейник, ну четверка, але просто без оцієї наліпки, я колись купила такий пакетик крейників у бабулі, то воно в мене там лежить, і бісер я взяла теж просто з своїх запасів, знайшла якийсь, в мене був, бо тут, ну, бісер треба був, крейник не треба, це просто крейник я вирішила раз тут, до речі, в цьому сюжеті крейником вишивається бу. І я вирішила таким самим крейником вишию у відьми волосся, бо він наче підходить. Ось. І тут так само ці павуки, так само оце їхні очі, бачите, оце мікро, цей бекстіч чорним, щоки це теж смірна. Ну цей трохи легший, як на мене, бо тут майже весь елемент вишивається білим. А ось тут у неї, звісно, і в шапці воно багато кольорів, і оцей місяць, і оці привиди, і ще й бісер додається, декілька кольорів фіолетового, і оце, до речі, бачите, жаба якась. Ну, це, до речі, такі класичні елементи, які у, ну, Джаснен використовуються в її хеллоуінських сюжетах, ви, якщо... ну, бачили її інші дизайни, то, я думаю, ви їх одразу впізнаєте. Але в мене це в планах, ну, колись, невідомо коли, їх все ж таки зробити, ну, або вишити, наприклад, цю саму відьму то, тільки на 28-му каунті, ну, бо вишивати тут майже нема нічого. А сюди вишити або інший дизайн, ну, може, щось, якась схема мені попадеться. Ну, або їх отак от міняти, бо хеллоуінських рамок в мене нема, в мене є деякі звичайні ці вінзи, без нічого. Теоретично їх можна обгрейднути, щось приклеїти, якісь шарміки, бути вже наче і хеллоуін, але, ну, поки що так. Оце, до речі, дизайн називається Scream Girls, якщо я забула сказати. Бачите, тут рамка ось така, зелена, ну, я такі взагалі ніколи не бачила, ще з приводу. Ось. Дуже прикро, що вона вже не випускає ці всі, ну, рамки саме, ну, як, в принципі, і ці сюжети також. Ось, це такі були ще два маленьких фініші, давайте можна їх сюди вставити, хай стоять. Ці, ой, декор впав, до речі, дивіться, який, хоп, гарбуз відкривається, а там ось така картина. Так, не падай. Далі, що ще після, до речі, як я завершила, ну, вишивати саме книгу тіней, я
довго думала, що ж мені взяти, що ж мені розпочати чи продовжити. І я взяла ось цей Мілхіл. Мені він сподобався, як тільки він вийшов. Я одразу його придбала і одразу вже зробила в нього перенабір, бо мені Мілхіли важко вишивати по паперу. Це оцей Haunted Cottage. Новинка. Я не буду вам зараз тут багато показувати. Ось лише нитки, багато і кольорові. Бісерок. Ось тут три пакета. Кольори реально дуже прикольні. Мені подобається, що в кожному пакетику є такий матовий бісер. Ось цей такий блакитно, якийсь морський. Ось цей фіолетовий. І отут сірий. Тобто багато буде такого бісеру. Мені подобається, як він виглядає у вишивці. Ну і, звісно, давайте ж я покажу, що я навишивала. От, так, як би так, може підкласти. Я вишиваю, як ви бачите, на папері. У мене є декілька вишитих робіт саме на темно-такому синьому папері хеллоуінські. І мені подобається, як вони виглядають, бо тут повна зашивка і дуже легко їх оформлювати, дуже легко, якщо треба їх там змінювати, то я вирішила вишивати і цей. І ще в мене є один такий рожевий будинок, як же він називається, якось Ванда, щось там, хаос чи... Ну, не пам'ятаю, але він доволі популярний, багато хто його вишивав. Мені здається, вони всі якби з однієї серії. До речі, може він тут є? Ні, тут його нема. Ну, то не важливо. Я все одно його вже цього року не вишую. Ось, подивіться, як класно виходить. Дуже мені подобаються кольори. Просто неймовірно. Мені здається, один з найкращих таких новинок у Мілхіла за останні часи, бо якось інші... такі новинки сказати, що мені прям дуже подобається, то ні. Із цієї осінньої серії я, до речі, купила трактор, ось це він. Але мені здається, я вам його якось показувала, це теж новинка. Але саме такий холовинський, то це просто бомба. Подивіться, як гарно. Я так більш-менш вже, як це сказати, ну... Не то, що не можу сказати, що прям ідеально, але в мене вже є така система вишивки на папері, щоб всі хрестики були охайні, ну максимально охайні, бо іноді буває ні, бо якщо там неправильно якось нитка оце приламляється, то тоді той хрестик завалюється, але тут намагаюся вишивати, ну якби, щоб воно було максимально охайно. Хоча ні, бачу, що навіть через камеру є тут деякі хрестики, ну на коли вишиваєш на тканині воно не так видно, а оце на папері, звісно, одразу помітно, але нічого. Я думаю, там, коли буде вже бісер і все інше зашиється, то ці якісь там хрестики, вони не будуть так виділятися. Подивіться, які, до речі, класні магніти від Інеси. Привід і ось цей такий прикольний. Handmade helpers, якщо вдруг хтось не знає. От, буду вишивати, я не знаю, поки як я його якби взяла вишивати, в мене немає якогось там 3 дня вишиваю його чи ще щось, тут вже 30% роботи, він у мене просто полетів в порівнянні з книгою тіней, коли там 1-2 хрестика і закріпка, то тут береш нитку і там 300 хрестиків, тобто за вечір у мене, ну так само сідаю о 8, а у мене за вечір буває 400 хрестиків, що просто космос. Ну тобто він дуже швидко вишивається. Я поки вишиваю такі невеликі зашивки, а потім вже заповнюю те, що там менше. Тобто від більшої кількості хрестиків до меншої. Так легше і так промальовується добре вже дизайн. От, тому я його планую далі вишивати. Не знаю, чи я його прям вам в наступному відео буде фініш. Скоріше за все, я не встигну, але... А поки не надоїв, я буду вишивати. Тобто, може, десь половиною зараз вишую, а потім наступного місяця візьму і дошию, ну, щоб був фініш. В будь-якому випадку хочу його до кінця осені завершити. І з таких моїх ще процесів, ну, це мій такий процес на пластику, це мій, я його називаю Кевін. Чого Кевін? Тому що хто дивився «Офіс», серіал, до речі, мій улюблений серіал, який я просто дивилася 150 разів і дивлюся його, ну, просто постійно. І там є один такий аккаунтент, як бухгалтер, Кевін, який боїться мумій. Ну, неважливо, я думаю, ті, хто, якщо ви любите офіс, то ви зрозуміли, що я маю на увазі, і це реально
Кевін. Якщо ви не знаєте, хто це, і ви не дивилися цей серіал, то нема сенсу мені навіть про це розповідати. Ось, тому ось так вже підріс Кевін. Залишилось тут не так багато, але оце я відволікалася на ці Джаснени маленькі, на книгу тіней. Я думаю, я його так далі буду продовжувати, мабуть. Ну, тут не багато залишилось, просто треба взяти буде і якось приділити більше часу. Бо іноді можу взяти якось хвилин там на 15 щось поколупати, якщо щось чекаю. Чи ще якось, але будемо, ну, теж хочу його продовжувати. Так, на цьому це було моє перше включення. Далі, я думаю, ми з вами зустрінемося через тиждень. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде вже на той момент зібрана ця книга тіней. І ще якісь просування по Мілхілу однозначно будуть. Ну і, можливо, хто знає, може я ще щось розпочну або продовжу те, що лежить ще з того року. Ну, це ми з вами дізнаємося. Ну, для вас, звісно, це пройде хвилинка. Тому не переключайтесь. Зараз побачимось. Ну, пройшло ще 10 днів з мого попереднього включення, і я хочу вам показати купу всього. Багато в мене вийшло навишивати, я навіть не очікувала. Сьогодні відео вийде, сьогодні 30-те, вийде відео 31-го, тому сьогодні якраз буде Геловін, тому я вас вітаю, хто святкує це свято. Ну, а я намагалася зробити максимально атмосферний кадр, такий декор, щоб передати всю цю геловінську атмосферу. На жаль, цього року ми ніяк взагалі не прикрашали будинок, але у мене на столі тут просто, ну, самий справжній Геловін. Головне, щоб зараз ніякої пожежі не сталося, бо я тут позапалювала свої свічники з гарбузами. А вони взагалі-то стоять на підвіконні, я іноді їх запалюю, і воно виглядає ввечері так доволі кріпово. Ось, але давайте вже скоріш переходити до вишивок. Ну, я думаю, ви вже помітили, що в мене тут стоїть, а це моя книга тіней. Так, я її зібрала, вона в мене готова. Ось так вона виглядає в такому, якби, закритому виді. Ось. Ну, вона неймовірно крута, дуже класна. Я її зібрала доволі, ну, можна сказати, швидко, тому що в попередньому включенні ви бачили обкладинку, і мені залишалось зібрати сторінки. І я думала, що я буду це робити під час роботи, знову ж таки, доволі довго, але вийшло так, що на мої вихідні дні, які у нас якраз співпали з чоловіком, бо у нас, ну, нестандартний графік, то він захворів, і вийшло так, що ми сиділи вдома і нікуди там не їздили, ніде не гуляли, і я днем могла там сісти, щось там годинку поковиряти цю книгу, тобто за один день я розмітила, розрізала всі ці сторінки, а потім я їх почала зшивати. І потім на третій день я їх вже якби зробила з них ось цю книжку і вклеїла. Давайте я відкрию, покажу. Ось так виглядає книжка всередині. Тобто, як я вам і розповідала, ці сторінки, вони всі прошиті швом без корню. Кожна з них на флізелині.
Ось, тому вони такі плотненькі. Ну, і як ви бачите, ось це вони між собою також сшиваються. Це, до речі, було не дуже легко, щоб охайно зшити, бо навіть якщо їх намагаєшся, ну, якби в однакових місцях прошивати, коли так багато цих тканинок, то, ну, от ви бачите, що воно наче рівно, але ось тут в мене не всі сторінки, якби, однаково, ідеально, ну, от. Бачите, деякі трохи вперед випирають. Ну, але я так думаю, це не дуже прям страшно, бо коли книжка в закритому виді, ось так, ну, воно не критично. А далі, що ще я хотіла розповісти? Для мене було найскладніше їх сюди, мабуть, вклеїти. А у Олени по інструкції треба додавати ось таку лінію, ну, якби на ваш розсуд, лінію фетру, щоб оця частинка була трохи об'ємніша. Можна без неї. Я спробувала без неї, мені здалося, що буде дуже тонко, тому я додала цей фетр. От якщо так зазирнути, його видно, бачите, он. Але я у Олени потім запитала, вона сказала, що так, в неї теж він трохи виглядає, але вона обіцяла на наступний рік випустити якусь іншу книгу, і там буде якась інша система саме вшивання сторінок. І вона казала, що може той спосіб, якщо в неї вийде, буде, ну, більш охайнішим. Але, звісно, ми це вже дізнаємося через рік. Ось. От так воно все туди потім вклеюється. А мені було не дуже зрозуміло по інструкції, як робити ось цей. От бачите, сторінки, вони тут якби прошиваються. Ну, наче це цей перепльот в книзі, але це, ну, такий якби муляж, якщо можна його так назвати. Я не дуже зрозуміла, що малось на увазі в опису, але так само написала Олені, щоб вона пояснила. І так, вона пояснила, як це робити, і я вже потім правильно все, ну, доробила. А так в цілому в мене не було якихось питань. Інструкція дуже детально розписана. Просто намагайтеся, якщо ви, ну, плануєте цю книжку вишивати або будь-яку іншу, бо там ще є інші книжечки. Уважно, реально дуже уважно, не треба нікуди поспішати. Отак ось вона виглядає з цього боку. А все в мене там тримається дуже, ну, міцно, бо це клей, це такий клей. Ну, в мене він цей Godzilla. Мені не дуже він подобається, але він дуже міцно тримає. І, ну, якщо охайно клеїти, то не буде ніяких слідів. Але я хочу все ж таки знайти клей, саме який рекомендує Олена. Мені здається, Гутерман чи якось так, якийсь німецький. Клей, оце його пошукаю, може навіть в Україні якось замовлю, бо тут я щось його не бачила. Щодо декору, ось ці всі штучки, вони просто вдягаються і міцно так закриваються. Теж, до речі, воно на перший погляд здається, що їх легко сюди причепити, але ні, якщо передавити, тоді видно, ну, навіть мені здається, у мене, бачите, от я намагалася максимально охайно їх і рівномірно їх здавити, але отут наче якось. Бачите, нерівно. Ну, може, то я вже так сильно докапаюсь, бо мені Олена написала, що їй сподобалось, як в мене вийшло, що охайно все виглядає, ну, не гірше, ніж у неї. Хоча от мені реально ось навіть тут оце трохи якось помітно, ця нерівність, але коли книжка отак стоїть, то воно наче і не видно. Тому вже як є. А череп я приклеїла так само на той самий клей, бо, ну, нема інших варіантів, як його сюди причепити. Ось ця цепка, вона тут, бачите, пришита. Ну, вона якби так, для краси. Я навіть не, у мене дуже маленька ось ця штучка, то я просто ось так навіть не застібую, а просто перекручую, скажімо так, з цепкою, щоб вона гарно, ну, ефект, наче вона закрита. І ось так ця книжка виглядає. Але, незважаючи на те, що тут є якісь недоліки, вона мені дуже подобається. Я показувала її, скидувала, ну, відео і фото людям, які не вишивають, і вони сказали: вау, це щось неймовірне. Насправді дуже крута,
ну, незвичайно, дуже незвичайно. Мені здається, на даний момент це найскладніша взагалі якась прикладна річ, яка у мене, ну, в принципі, є на даний момент. Багато часу зайняла збірка, ви її не зберете за вечір, це 100%. Я не можу сказати точно, скільки це зайняло по часу, бо обкладинку я збирала під час роботи, сторінки також шивала якось, ну, не за один підхід. А, ну, якщо так виділити, наприклад, вечір, там сісти в сьомої, ну, наприклад, там в сьомій вечора, і там десь години-дві приділити цій збірці, я думаю, за вечора три ви, ну, скоріш за все, ви, може, все і зберете. Ну, як на мене, бо я реально, для мене збірка це дуже довго, бо я по 100 раз все відмірюю, щоб лишнє не відрізати, бо там, де треба щось різати або клеїти, це для мене реально найважкіше, тому що якби одна помилка і можна, ну, запороти всю роботу. Тому тут я намагалась бути уважною і намагалась все робити поступово, не так, що сів і бігом-бігом зібрав. Ні, в такому випадку вона була б зовсім іншого вигляду, бо коли ти поспішаєш, то, ну, відповідно, і робота виглядає так. А тут я реально цілеспрямовано її збирала поетапно, щоб мені не надоїло, щоб я не почала, ну, якось поспішати, а навпаки, краще довше, але результат, ну, результат того вартий, як на мене. Сподіваюсь, вам воно теж сподобалось. Пишіть, бо я знаю, багато дівчат мені писали в попередньому відео, що чекають на цю книгу. Вона реально крута. Багато хто хоче її вишити і зібрати, але побоюються збірки. Ну, я так само побоююсь і не можу сказати, що тепер я ас збірки, якщо я її зібрала. Бо якщо я подумаю, наприклад, іншу книгу збирати, то ні, треба рік почекати, тоді, може, я вирішуся. Зараз не хочу, бо реально дуже багато часу, якось, ну, не знаю, для мене це трохи стресово. Ладно, все, досить про книгу, давайте далі. Далі, після того, як я цю книжку зібрала, я повернулася, ну, точніше, по вечорам я продовжила вишивати ось цей Haunted Cottage, будиночок з привидами від Mill Hill, дуже, до речі, популярний. Я задоволена, що я взяла його вишивати і вишила, тому що дуже часто зараз він мені мерехтить в інтернеті, всі почали його вишивати, і я боялася, що я надивлюся очима і, ну, перехочеться вишивати, але ні. Я його встигла до того, як його всі вишили. Ну, точніше, почали з'являтися масово фотографії. І ось, вуаля, що в мене готово. Це вже оформлена робота, я так і планувала її додати в Юліну рамку. Ось тут вишито на папері, ну, ви бачили, що я знімала вам включення попереднє. Тут все по ключу, єдине, що хотіла сказати, я сама робила на нього перенабір, і в мене дівчина одна писала в інстаграм, попросила цей перенабір, і я її відправила. Але я не пам'ятаю, кому я його відправляла, але одразу кажу, там багато помилок, я не знаю, в якому тумані я його робила, там неправильний колір у даху. Я його потім випарювала, і деякі є такі нюанси, де під беком там не та нитка, щось тут в трубі. Але я бачила, що цей перенабір зробила Віта, яку я зазвичай купую перенабори. Там я впевнена, все окей. Тому якщо ви мене дивитесь, то краще підіть і купіть перенабір у Віти і викиньте мій перенабір, бо там, ну, помилки. Хоча, звісно, попереджую, якщо я роблю сама, я ж не на продаж роблю, і я не гарантую, що там все вірно. Тому перевіряйте. Ось, ну, давайте вернемося до цього будиночка. Подивіться, який він, ну, неймовірний. Я вважаю, це просто шикарна розробка, реально. Дуже якісна. Подивіться на кольори, як світ луни, таке фіолетове небо. І, до речі, оця сама луна, вона вишивається так само таким фіолетовим кольором. Мені дуже сподобався бісер. Сподобався, як його тут підібрали, бо листя зроблено, бачите, таким блискучим бісером, а матовий бісер – це сам будинок. І ось ці квітки, мабуть, я навіть не знаю точно, що малось на увазі, ну, мабуть, якісь засохші вже квітки, тому що квіточки, тому що це ж ось осінній будинок. Ось, також дуже така смішна річ. Так, я візьму зараз ножиці, бо щось я вам тикаю своїми пальцями.
Отут, коли я вишила фрузилки, я тільки потім зрозуміла, що це кіт. Бачите, чорний кіт, ось його хвіст, лапки, але коли ти вишиваєш без бісера, без цих фрузилків, взагалі непонятно, що там. Також прикольно зроблено ось ці хрестики чорні, це тут виявилися павучки. А тут там наче не чорний колір, фіолетовий. Також оці, як їх, мьотла, вони так прикольно теж оброблюються беком і виглядають зовсім по-інакшому. Мало тут бекстіча, якщо так, в цілому, але він от якраз там, де треба. Навіть от у сови, ви бачите, два фрузилка, ось тут дві такі рисочки, і все. І вже зрозуміла, що це сова. На даху лише тут бек. Ну, пташки класно виглядають, бо без бекстіча там взагалі не зрозуміло, що це. А тут що у нас ще? Ліхтарик. Прикольно додали там, де наче світло, ось ці бісеринки. До речі, я, здається, це не казала, петіт я пришиваю так само, як і великий бісер, півхрестом. Я вже так не перший раз роблю, мені так подобається. Мені не дуже подобається, коли петіт пришивається хрестиком, бо тоді якось здається, що з нього виглядає дуже багато цих ниток. Ну, якось неохайно, мені здається, тому я от останні всі свої мілхіли, якщо це бісер петіт, пришиваю так само, як і звичайний. Гудзик тут вже у нас від Just Another Button Company. Мені здається, мілхіл вже не буде випускати набори саме з старими цими, ну, їхніми керамічними гудзиками. Щось там у них з виробництвом якась запарка, тому це цікаво, старі набори, ну як старі набори, набори, які випускалися з тими гудзиками, чи зараз їх можна буде заново замовляти, бо деякі набори я хотіла купити, але їх от, ну, Вічелд як дистриб'ютор, вони їх не відгрузили останній раз, і не зрозуміло, чи вони взагалі ще будуть. Тому, може, зараз почнеться якась гонка за цими наборами. Але гудзики, я знаю, дівчата роблять не гірше, а краще. Тому я не дуже прям переживаю щодо цього. Давайте ще раз я вам поближче покажу. Ну, неймовірна краса. Мені здається, рама сюди підходить ідеально. У мене ще є одна рамка така сама, тільки кішка чорна. І я ту рамку хочу в наступному році вишити будинок відьми, такий рожевий, яскравий, рожевий. Там теж якісь чорні кішки, і ота кішка буде туди класна. Мені здається, ці два будиночки в цих рамках, ну, будуть класно виглядати. Щодо залишків. Так, давайте ще раз. Я вишивала на оцих рамках, рамці від Чарівної країни. Дуже зручно, просто супер. Я задоволена вишивати папер на ній. Я думаю, так само буде зручно пластикові якісь роботи. Ну, якщо велика, наприклад, великий лист, от в тих же Dimensions, ви ж їх не одразу вирізаєте, то це ж теж буде супер, вона дуже міцна, зручно, що голки можна кріпити ось сюди, бо це ж все магніти. Ну, вони навіть із з цієї сторони також само добре тримаються, тобто навіть в цьому плані зручно, от вона дуже міцна, ну, класна. Тому хто ще не впевнений, треба чи ні, якщо ви вишиваєте мілхіл на папері, якщо ви вишиваєте пластикові якісь роботки, просто це must have. Я вам реально дуже раджу. Я задоволена на всі 100. А тепер щодо залишків по ниточкам. Ну, ниточок, я б не сказала, що багато залишилось, але залишилось кожної точно по повній цій ниточці, ну, з 6 ниток, пасмі, залишилося бісер. Бісера, мені здається, вистачить взагалі на ще раз. От я його на такі мілхіли ніколи не розбираю, у мене так от воно, просто я дивлюся, бо вони зазвичай кладуть в ці пакети різні по кольорам бісеринки. Тому нема проблеми їх вибирати. Всіх кольорів, мені здається, 100% вистачить. Ну, може, оце маленький оранжевий петіт, помаранчевий, його може, хоча може вистачить. Ну,
В цілому мені вистачило всього, залишилось багато, точно можна лишити на другий раз, якщо якихось вдруг не вистачить вам там пару бусинок, ну то можна або замінити, наприклад, у вас, якщо так глянути, оцей помаранчевий, бачите, петіт, це все листя. Тобто, якщо у вас не вистачило на якусь один, да, там, 5 бісеринок, ну візьміть ось цей жовтий і замініть на жовтий чи на ось цей, бо це все, ну от колір, бачите, тут мікс цих всіх бусинок, вони всі роблять листя. У цих 100% вистачить, бо їх мало використовується. У цих сірий такий матовий колір теж вистачить, там якось багато поклали. Ну і цих так само, можете просто, якщо що, підмінити. Але мені здається, ну, багато запасів, ой, ну, запас я маю на увазі, на випадок, якщо ви там щось розсипете чи ще щось. Так, це було щодо мілхілу. Дуже класний, поставлю тут, ну вам його, мабуть, не буде видно у кадрі, але мені буде видно, і це добре. Так, і що ще, я була впевнена, що я вам в цьому відео покажу ще один фініш, бо в мене такі були просто швидкість з цим мілхілом летіла, і так далі, і я думала, що я зараз під час роботи, я ж зібрала книгу до своєї роботи, і я буду під час роботи вишивати цю мумію і довишиваю. Але я не, ну, в мене багато дуже роботи на цей раунд було, і всі дні я майже нічого не вишивала, я тільки встигла довишивати за це 5, мабуть, робочих днів ось цей низ, і то зелене я вишивала вже ввечері. Ну, тут такі великі, бачите, зашивки. Вчора ввечері думала, сяду і зроблю зараз бекстіч. Я іноді отак дивлюся і думаю, та що тут вишивати? Годину посиджу і все. Ну, ні. Я іноді взагалі не розумію логіку, з якою я дивлюся на деякі роботи. Іноді я думаю, та, тут там вишивати так довго, а воно навпаки виходить доволі швидко. А іноді думаєш, теж зараз зроблю весь бек, а вийшло, бачите, тільки половина того бекстічу. Тому не встигла я вже цю роботку зробити, але я хочу випустити відео 31-го, щоб воно вийшло от суто за жовтень. Все, що ви в цьому відео бачили, це саме починалось в жовтні. Ну, я маю на увазі, книга була вже вишита, її збірка. І сторінки я тільки вишивала в жовтні, бо обкладинка була вишита раніше. Ну, в тому плані, що цей випуск, це реально вийшло з 1 по 30 жовтня, ну, завтра ще 31, але то я вже щось там, ну, довишиваю мумію, скоріш за все. Ось, тому тут залишилось небагато, ось ця частина робиться в три нитки, бачите, яка вона об'ємна. Я, до речі, робила такі довгі оці, ну, протяжки, бо мені здалося, так охайніше виглядається напис, а інший бек робиться в дві нитки, теж, бачите, який він об'ємний, але, ну, за логікою їхньої схеми, це, я вважаю, нормально, от, прев'ю. Це такий наборчик, ну, воно виглядає доволі яскраво, тому класно, я і роблю як по схемі. Залишилось лише, ну, дошити бек, вирізати і зібрати, але це вже я вам покажу, мабуть, в наступних відео, бо за сьогодні я все одно його не зберу. Тому це був ще один такий мій процес, ну, але, на жаль, ще не фініш. І повернемося до моїх, якби, осінніх планів. Планів, звісно, було багато, але ж осінь ще не закінчилася. І я в своєму відео про плани про осінь вам показувала багато сюжетів від бренду Жерве. І який я обрала? Я обрала ось цей. Обрала ось цей сюжет, він тут в вигляді подушки. Я не знаю поки що, чи так я буду оформлювати, чи ні. Мені захотілося почати, не знаю я також, чи я вишию, якби її, знаєте, за один раз, але тут тільки, ну, я тут можу вам показати лише, якби, підготовку, бо вишито, бачите, ось це, що вишито. Ось так виглядає схемка, вона, як і схемки бренди, на такому глянцевому папері, але кольорова, для мене це ідеально, тому я навіть не буду робити ніякий перенабір. Льон в мене не по ключу, бо в мене не було такого льону, який тут
Треба 40-й аккаунт. Ось такий Summer Hacky. Але я, можна сказати, спонтанно взяла підготовку процесу. У мене був 36-й аккаунт у кольорі. Зараз я вам покажу. Це 36-й Pictures is Plus Ren. Оце колір. Він такий, ну, звісно, зараз ви його не зовсім правильно він передається. Він такий трохи в зелений віддає, але він... Якщо так от уявіть Vintage Mocha, але вона уходить в зелений колір трошки. Ось десь такий колір. Я думаю, для цього сюжета це не принципово. Щодо ниток, так само з нитками у мене по ключу було тільки, ну, мабуть, десь, от бачите, я тут щось писала. А, там я просто, у мене багато цих ниток спецпокрасу розпихана в інших процесах, і якщо я звідки, наприклад, щось беру, я пишу Vintage Boards. Тобто потім, коли я закінчу, то я цю пасму покладу на своє місто. Ось, щодо ниток. Тут, ну, я не виписала там, що я заміняла, ну, теоретично, то можна зробити стоп-кран і подивитися. У мене тільки не дуже поки ясно щодо цих помаранчевих кольорів. Я взяла Pumpkin Pie, ось такий, потім ось такий Autumn Leaves, і ще в мене був DMC. Але вони всі якось дуже, ну, різні по своїм, як це правильно навіть сказати, не знаю, відтінкам помаранчевим. Так от, можна, я думаю, буде це сказати. І що я вирішила зробити? Скоріш за все, я ось цих DMC буду вирізати відрізки. От світлий такий треба помаранчевий сюди. От я його візьму на цю ділянку, там, де нам, бачите, більш такий темний помаранчевий, на гарбузи оці візьму, бо гарбузи вишиваються двома кольорами. І третій відтінок візьму на ось ті, якби, світлі гарбузи. Ну, або подивлюся, що ще оцей Vix Dye Works, це з нового сюжету Jasnen, оцей будиночок з совою. Там я одразу брала нитку. Вона так само, доволі яскраві переходи, але якщо обрати якусь ділянку, ну, тобто я вже по ходу буду дивитися, коли я вишию, наприклад, два якихось елементи, мені буде зрозуміло, який тут то відтінок, то я щось придумаю. Тому я їх всі три взяла, але у мене немає якогось конкретного плану, яким кольором що вишивати, буду дивитися вже по ходу. Бо не, ну, тут, так, щоб ви розуміли, у DMC доволі різкий переход, але якщо ви візьмете, наприклад, ось так, оцей темну ділянку, то тоді виходить нормально, тоді виходить, ну, звісно, я не в мене немає ниток, щоб порівняти, які там треба в оригіналі, але я також не бачу сенсу замовляти всі ці нитки, коли маленька, реально маленька робота, не принципово тут, я вважаю, прямо от саме один в один колір, плюс, як вже неодноразово в мене було, на прев'ю одні кольори, ти береш ці нитки по ключу, а вони взагалі не такі. Тому тут вже треба буде дивитися, як воно буде виходити на самій вишивці. Зелені я взяла для якогось кольору навіть Tela Artis, ось таку нитку, вона, мені здається, сюди класно підійде. Щось я тут замінила. Ось це, до речі, дуже дивний колір. Бачите, ось ці зірки. Це у нас колір, зараз я вам скажу, як він називається, Light Hacky. Я не зрозуміла спочатку, що це за колір, подивилася по всім фотографіям, він наче білий. Білий з таким дуже непомітним переходом. І що я вирішила зробити? Я думаю, на що мені та нитка? Я беру бланк звичайний білий і беру ось цей 3865. Це такі білі, ще можна додати B52. І ось ці зірки просто повишиваю цими звичайними нитками. Трохи буде якась а-ля переход, але такий економ варіант переходів. Бо от... Ну, видно, бачите, на її оцьому, на її платі, тут трошки видно цей переход, але якщо я вишию два рядка більш темним кольором, а інше звичайним білим, ось вам і весь переход. То я вирішила зробити саме так. Ось ці сірі кольори в мене є, жовтий так само є, чорний є, жовтий, мені здається, є. Ну, от у мене такий самопідбір буде, це лише
Щось треба видумати з помаранчевими, але на края, якщо я почну вишивати, мені взагалі не подобається, як воно буде виглядати, чи якийсь колір буде відрізнятися, я що, ну, замовлю нитку там по ключу. Просто ці такі помаранчеві кольори, вони, ну, я не можу сказати, що в мене часто десь використовуються, і в мене ось є два кольори. І якось накупував, а, і ще був, до речі, один, але він дуже яскравий, і там дуже, ну, взагалі не підходив сюди. Тому я вже не стала його сюди додавати, але от у мене поки є така думка погратися саме з DMC. Що тут ще у нас? Вікси, це по ключу, чаркол по ключу. Оце не по ключу, по-моєму, але у мене воно підійде, це надо, треба ось ці... зірки вишити. Ну і як я підбираю, я не дивлюся якісь там як це, список ниток, да, які, наприклад, одна на іншу можна замінити. Я просто дивлюся у свою коробку, дивлюся на прев'ю, підбираю ці кольори, і потім я їх так само підкладаю до, наприклад, основи. Із всіх кольорів, що тут зараз є, мені оцей взагалі, здається, не підходить. Але у мене, ну, на нього нема конкретного плану, тому я, може, його і не використаю. А все інше, якщо тут з цим DMC правильно зробити ці переходи, мені здається, буде гарно. Тому я не буду там детально вам щось показувати. Це такі сюжети, мені, як на мене, це елементарно вишивати саме так. Це зазвичай якісь невеличкі роботи. Звісно, якщо це був якийсь великий семплер, де, ну, кольорова палітра, ну, якби ви довіряєте дизайнеру і вам подобається там розробка дизайнера, тоді, да, треба брати краще по ключу. Хоча і тоді іноді буває так, що, ну, те, що підібрав дизайнер, не завжди якось має логіку, бо можна взяти, наприклад, те ж саме DMC, бо нема переходів у нитках. Ну, то таке. От, тому оце був у мене старт. Я його хочу повишивати, скоріш за все, після того, як закінчу мумію. Щоб вже завершити той є такий невеличкий процесик. Давайте покладу сюди це прев'ю. Ось, ну і оце було все. Більше я нічого не вишивала. Щодо вишивки в наступному місяці, я хочу повишивати, звісно, цей проєкт такий невеличкий. Знову ж кажу, не знаю, як піде, одразу вишью чи лише розпочну. Я так і не вирішила, чи буду я брати ще якісь саме головінські сюжети, бо я хочу повернутися ще до свого цього хеллоуінського семплеру, що я того року розпочала від Prayer Schooler. А якщо я ще буду відволікатися на 150 маленьких робіт, то я і його не повишиваю. Тому я ще в таких роздумах, не впевнена, що буде там далі, але, ну, ви дізнаєтесь це, звісно, вже там в наступних відео. А саме на жовтень я вам все показала, показала все, чим займалася. Мені здається, багато всього вийшло, ну, хоч воно і мале, але я, для мене це багато і часу зайняло, і в цілому я задоволена, що, наприклад, той Мілхіл, я його вишила за один підхід, тобто я його не відкладала. Я під час Мілхіла оце підготувала відьму і думала, я зараз підкладу Мілхіл і почну вишивати відьму. Я взяла, вишила, ну, ви бачили оцю зірочку і зрозуміла, зрозуміла, що ні, я хочу все ж таки дошити Мілхіл, я не хочу його відкладати, він мені взагалі не надоїв під час процесу, тому чого я буду його відкладати? Одразу вишию і все. А цей процес я, може, потім і розтягну, а може і ні. Ось, на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось, було цікаво. Пишіть, що вам, як вам моя книга. Що хотіли бачити наступним? Звісно, це не значить, що я взагалі не буду тепер у листопаді нічого, окрім цієї подушки і семплера, вишивати. Ні, звісно, щось буде, і в мене все ж таки є надія, що, можливо, я візьму семплер ще від Shepherd's Bush хеллоуінський, подивимося. Але то вже по натхненню. Ну а так, бажаю вам всього найкращого, теплої осені, хоча в нас сьогодні вже дуже холодно стало. Вчора було плюс 20, сьогодні зранку було плюс 2. Така погода, дощ, осіння, ну, тільки оце свічки запалюй і сиди під ковдрою вишивай.
Тому якось так. Тому я сподіваюся, що ви вдома, в теплі, у вас є час на хобі і все добре у вас. Зустрінемося вже, не знаю точно коли, в наступних відео. Ну а так, всім ще раз дякую і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!